Доброго дня всім. З вами я, дядя Коля, Суб-2101. Сьогодні в нашому хіт-параді халтури. Провод медний. В скобках, в кавичках. Провод не зовсім медний. Зараз об'ясню, що я маю на увазі. Колись я з такою штукою вже столкнувся, коли передноскою чи доудлиняли провод на сварку на полуавтомат. Тільки тоді був прикол з ПВС-ом. Видно погано, але зараз я зачистю, все буде видно добре. Медний провод. Казалось би, спрашуєш, як воно, що воно, яке січення, 2,5 квадрата. Купуєш, приходиш додому, починаєш паять, паяється плохо. Чого паяється плохо? Зараз я його почистю, ви все поймете. Отак от виглядає провод з однієї сторони, не зачищений, а з другої сторони він отакий. Не знаю, наскільки камера передасть. В общем, це провод не медний. Скоріше все, що це алюміній. Він м'який і ужасний. Паяється воно дуже кепсько, лудиться дуже плохо. Чи хочеться приміняти кислоту, а це далеко не айс. Ну що зробиш? Таку штуку продають. Сьогодні був в магазині, побалакав з продавцями. Спрашую. Ребята, а ви в курсі, що ви продаєте лажу? А вони улыбаються і кажуть, так ми ж предупреждаємо, що це дешевший кабель, є дорожчий чи дешевший провод. Я спрашиваю, ребята, я просив медний провод, многожильний. Ви мені продали алюміній. Вони просто улибаються. Коротше говоря, вони все знають. Що вони продають, як вони продають. Що це все лажа, а не провод китайського виробництва. Дякую за увагу. Дивіться, що купуєте, дивіться, що вибираєте. Хай вам щастить. Всього найкращого.